Офіс програми розвитку ООН, напевно, небагато чим відрізняється від будь-якого офісу. І мені дійсно подобається організація тим, що вона, що називається, walks the talk. Да, коли на рівні лідерства, на рівні процедур організаційних, все зроблено для того, аби зменшити вплив на довкілля. Розуміючи проблеми, які є в Україні екологічні, я могла би написати такі проекти, на які би донори, які працюють в Україні, це посольства різних країн, могли би виділити кошти на реалізацію. Тобто, якщо ви чули, що оголошується грант на виконання якихось активностей, то це означає, що хтось типу мене написав проект, переконав донора його профінансувати, такий великий проект, з якого фінансуються вже менші активності в Україні екологічні. Офіс програми розвитку ООН, напевно, небагато чим відрізняється від будь-якого офісу. У нас є два крила – програмне і операційне. Ось це будівля операційного крила, і тут сидять такі служби, як відділ кадрів, фінансовий відділ, відділ закупівель. Тобто, якщо, наприклад, ви подаєтеся до нас як консультант або як компанія, яка надає послуги, то тут сидять люди, які розглядають заявки, тендерні пропозиції. І взагалом це відділ, який забезпечує комфорт нашого життя тут. А також це люди, які багато в чому відповідають за забезпечення прозорості, про те, щоб всі про конкурси знали якомога більше людей і компаній, про те, щоб дійсно лише найкращі люди і найкращі компанії, які пропонують найкращі послуги, могли потрапити і працювати з програмою розвитку ООН. А зараз давайте прийдемо, я покажу вам наше програмне крило. Приміщення програми розвитку ООН досить старе, історичне навіть. Але в 2016 році був проведений ремонт, і от третій поверх, на якому ми знаходимося, мансардний поверх, було піднято. І за рахунок цього можна було включити різноманітні екологічні рішення. Одне з моїх улюблених – це ось це освітлення. По суті, це є діра у стелі, є спеціальне обладнання, спеціальні лінзи, які фокусують денне світло, і таким чином в день не потрібно користуватися світлом. Таке саме освітлення є і в туалетах, і, як на мене, це дуже цікаве рішення для приватних будинків. Дизайн офісу також було зроблено, що він максимально екологічним. У нас тут є така стінка із квітами. У нас в офісах також багато зелених рослин, чимало деревини, щоб було по максимуму мати все природнє і не мати всяких токсичних речовин. В офісі в програмі розвитку ООН ніколи не використовується пластиковий посуд, по максимуму паперовий. Зараз з появою вже варіантів, коли є пластик, який біорозкладний. Я знаю, що наш офіс закупив на пробу, хоча вони набагато дорожчі на сьогодні, але спробували, тому що ми хочемо, щоб максимально зменшувати свій вплив на довкілля. І буквально 2 чи 3 тижні тому був глобальний імейл про те, що програма розвитку ООН відмовляється повністю не лише в офісі використання пластику, а всі ті компанії, які нам надають послуги при організації заходів, вони теж повинні повністю виключити пластик. Зелений офіс – це концепція, яка допомагає організаціям офісного типу зменшувати свій вплив на навколишнє середовище. Ми говоримо про обіг паперу, води, електроенергії. Ми сортуємо, тобто у нас обов'язково є фракції, ми сортуємо і папір, і скло, і пластик. Звичайно, всі принтери налаштовані автоматично лише друкувати на 2 сторонах. І крім того, ми друкуємо лише по нашим бейджикам, що дозволяє не мати ситуацію, коли на принтері не зрозуміло звідки надруковано дуже багато паперу, тобто кількість сторінок, які я надрукувала, вони є в системі. Звичайно, навіть оці паперові стаканчики, які ми дивилися, є спеціальні люльки, які потім ми віддаємо на переробку, паперові стаканчики. Те, що взагалі я навіть не могла мріяти в свій час, це те, що вже другий рік
ми використовуємо виключно електронний документообіг і електронний підпис. Тобто нам не потрібно друкувати ніякі документи взагалі. Все це можна зробити електронно, сертифіковані підписи. Ми використовуємо там міжнародно визнану систему. І, до речі, український офіс був першим піонерним. За нашим прикладом, зараз вже офіс Нью-Йорку розглядає можливості, щоб ця система була реплікована на всі інші країни. І це дуже зручно, тому що навіть якщо керівник у відрядженні, тобі потрібно щось підписати, не потрібно чекати. Це робиться досить швидко. Є навіть додаток у смартфоні, так, який дозволяє підписувати чи затверджувати якісь платежі. І це, звичайно, дуже зручно і, звичайно, екологічно. Тому я теж сподіваюся, що в нашій країні буде електронний документообіг. Напевно, треба зрозуміти для себе перший крок, що вас дійсно мотивує. Мене мотивує, з моїх прикладів можете побачити, мене мотивує охорона довкілля. Можливо, вас мотивує захист прав людини, можливо, вас мотивує освіта. Тому що якщо вас щось мотивує, воно буде вас рухати саме по собі. Ви будете зустрічати потрібних людей. Якщо ви цим будете горіти, то інші люди скажуть: слухай, ось є така от Олександра, вона от любить оте-то. Давай ти поговориш з нею. Да? Тобто, якщо ви будете випромінювати те, що дійсно вас цікавить, ви будете зустрічати потрібних людей. Ви будете гуртуватися. То перше, це зрозуміти, що тобі потрібно, що тебе мотивує, що тобі цікаво. Але для того, щоб відремонтувати світ, треба спочатку зрозуміти, як він працює сьогодні і що там неправильно. І тому от я би радила, якщо у вас немає можливості виїхати далеко, ідіть в місцеві органи самоврядування, волонтерами, можливо, інтернами, зрозумійте, як працює система. Тому що насправді зміни відбуваються теж двома шляхами. Або от еволюційно, або революційно. Еволюційно – це коли ти постійно покращуєш ту систему, яка існує. Революційно – це коли кардинально все зміниш. Насправді те, що робить на сьогодні Грета, це я би порівняла на рівні революції. Тому що вона ту махіну, яка вже запустилася, і зміна клімату, і уряди, і всі працюють, але вони працюють недостатньо швидко. Вона каже, ви працюєте недостатньо швидко, екосистеми зникають, люди помирають, швидше треба рухатися. І насправді такі речі теж повинні бути, але по більшості ті зміни, які ми робимо, вони еволюційні. Особливо, якщо ви ще є молода людина. Тому що ви теж знаєте, я з цим теж зустрічалася в свій час, коли казали, ти молода, ти не знаєш життя. І для того, щоб вам ніхто не міг цього сказати, раджу вам почитати, раджу вам запастися якимись цитатами або думками людей авторитетних, які підтримують вашу візію, і, звичайно, отримати якийсь певний досвід.